Христос Воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні друга неділя після Господнього Воскресіння, і хочу звернутися до вас з посланням у Божому Слові в книзі Дій Святих Апостолів, розділ 9, вірші з 1 по 21. Написано: «А Савл, іще дишучи грізьбою і убивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященника, попросив від нього листи у Дамаск, синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків і жінок, що тієї дороги вони, то зв'язати і привести їх до Єрусалиму. А коли він ішов і наближався до Дамаску, то раптом осяяло його світло з неба, і він повалився на землю, і голос почув, який йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той відказав: «Я Ісус, що його ти переслідуєш. Трудно тобі бити ногою колючку». А він, затрусившись і налякавшись, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь промовив: «Уставай і до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити». І за руку його повели і привели до Дамаску. І 3 дні невидючий він був, і не їв, і не пив. А в Дамаску був учень один, наймення Ананій. І Господь у видінні промовив до нього: «Ананію?» А він відказав: «Ось я, Господи». Господь же до нього промовив: «Устань, піди на вулицю, що простою зветься, і пошукай у домі Юдовім Савла наймення Тарсянина. Ось він молиться, і мужа у видінні він бачив, наймення Ананій, що до нього прийшов, і руку на нього поклав, щоб він став видючий. І відповів Ананій: «Чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він учинив в Єрусалимі святим твоїм. І тут він має владу від первосвящеників, щоб в'язати всіх, хто кличе ім'я твоє». І промовив до нього Господь: «Іди, бо для мене він посудина вибрана, щоб носити ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїля. Бо покажу йому, скільки він має витерпіти за моє ім'я». І Ананій пішов, і додому увійшов, і руки поклавши на нього, промовив: «Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб ти став видючий і наповнився Духом Святим». І тієї ж хвилини відпала з очей йому ніби луска, і зараз видючий він став. І вставши, охрестився, і прийняв поживу, і на силах зміцнів, і зараз же почав в синагогах звіщати про Ісуса, що Він Божий Син. І дивом усі дивувалися, хто чув, і казали: «Хіба це не той, що переслідував у Єрусалимі визнавців оцього ім'я? Та й сюди не на те він прибув, щоб отаких пов'язати і привести до первосвящеників». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, у нинішньому посланні із книги Дій Святих Апостолів перед нами постає апостол Павло до свого навернення і після навернення. Коли він ще як Савло, а не як Павло, палав гнівом і грізьбою на християн, як написано, і переслідував їх, то насправді він переслідував самого Господа Ісуса Христа. Савло був правовірним євреєм. Він був переконаний, що робить святу і праведну Божу справу. Однак він помилявся. Ця справа насправді не була богоугодною. Одного дня у життя засліпленого гнівом до християн Савла
приходить Господь Ісус Христос, який подібним чином приходить і в наше життя, втручається в наше життя, щоб змінити його цілковито. Господь не вбиває осла, а натомість спасає його, відсилає його до Дамаска, щоб там Ананій його охрестив і звістив йому правду про його Спасителя і про Спасителя цілого світу. Таким чином, Савла було врятовано від хибного благочестя, фальшивої віри і покладання на власну праведність, від думки, що він начебто добре служить Богові. Натомість його було приведено до пізнання Христа, до пізнання Господа, якого він ненавидів і переслідував, до пізнання того, хто помер на Христі за нього, за його гріхи і за гріхи усіх грішників. Дорогі брати і сестри, ми з вами також, подібно до Савла, потребували спасіння від фальшивого уявлення про віру і благочестя. Всередині наших грішних тіл живе хибне бажання хвалитися чимось перед Богом. Ми часто чуємо звідусіль, що ми повинні надати Богові якийсь переконливий доказ свого служіння йому і в такий спосіб здобути його прихильність, що ми повинні зробити для нього якісь особливі речі, але натомість Бог все робить для нас сам. Через свого Сина, розіп'ятого і воскреслого для нас, він відкриває нам очі на нашу самоправедність, цілковиту неспроможність щодо здобуття спасіння і прощення власноруч. Таким чином, Небесний Отець у Христі дає нам усе, а робить усе. Його словом і таїнством святого хрещення ми були врятовані від згубної думки про те, що повинні чимось постійно догоджати Небесному Отцеві. Завдяки нашому хрещенню ми вподобані Небесним Отцем. Наше хрещення є свідченням того, що ми належимо Богові, належимо до Його родини, звемося Божими дітьми. Так само, як святий Павло, ми знаємо, що означає бути врятованим від хибної віри, яка вимагає робити ті чи інші речі, аби догодити Богові. Заради Христа Небесний Отець милостиво пробачає нам наші провини і дарує вічне життя і спасіння. На прикладі життя і служіння апостола Павла Святе Писання вчить нас розуміти, що не все, що люди пов'язують з Богом, з Божим ім'ям, з Божим Словом, є благочестивим, богоугодним і добрим в Божих очах. Можна промовляти ім'я Ісуса Христа, цитувати на кожному кроці Святе Писання, ходити до церкви, робити інші речі, але це не буде добрим в Божих очах, і навіть більше. Буде засмучувати Бога і викликатиме у нього праведний осуд. До свого навернення апостол Павло був твердо переконаний в тім, що він є святим і праведним, і робить добрі речі в Божих очах. Хоч насправді в той час він був духовно мертвим і не робив доброго перед Богом. У світі є чимало релігій і вчень, які навчають хибного благочестя, перекручують Боже Слово, долучають до нього власні припущення, більшість з котрих базується на нерозумінні Святого Писання або навмисному його фальшуванні. Багато людей, зокрема наших приятелів і знайомих, намагаються переконати себе та інших у тому, що вони віруючі, однак
При цьому вони не ходять до церкви, не сповідаються, не причащаються. А інші, хоч і ходять до церкви, однак проводять цілком нехристиянське життя. Остерігаємося думати і чинити подібним чином. Остерігаємося легковажити такими словами, як Бог, Господь, Святе Писання, християнин, амінь та іншим. Хай Бог береже нас від хибної віри і утримує в покладанні на нашого Спасителя щодня. Шукаймо благочестя і життя лише у Господі нашим Ісусі Христі, який помер за нас і за наші гріхи і воскрес на третій день. Дорогі у Христі, коли апостол Павло був ще засліплений власними гріхами, нажаханий Божим законом і праведним судом, Господь послав до нього Ананія, свого служителя, проповідника Божого Слова. І пастор Ананій, як годило би се його назвати, звістив Савлові про Ісуса Христа, показав йому, що таке правдива віра. Вказав йому на його Спасителя. Він охрестив Савла, і той отримав Боже милостиве прощення провин, життя і спасіння, порятунок від хибних уявлень про благочестя і віру. І ми дякуємо Богові за вірного служителя, пастиря Ананія. Дякуємо Богові за усіх вірних пастирів по цілому світі, які проповідують нам чисте Євангеліє. Дякуємо Богові за наше спасіння, яке знаходиться не в наших заслугах, не в наших хибних переконаннях і припущеннях щодо Бога, Сина Божого, Божого Слова, а натомість є милостивим дарунком нашого Спасителя, який виливає на нас свої дарунки через покликаних ним служителів, душпастирів. Дорогі брати і сестри, шукайте втіху, надію, радість і мир лише у тім, що Син Божий зробив для кожного з вас і дав вам через свою церкву, у своїй церкві. А про його скарби ви знаєте. Це хрещення, прощення гріхів, Святе Писання, Господня вечеря. У них Спаситель, який був розіп'ятий за вас і ваші гріхи, і гріхи цілого світу, помер і воскрес на третій день, нині спасає вас і утримує у правдивій вірі. Не живіть так, як жив Савло, не знаючи Христа. Але живіть так, як жив апостол Павло, охрещений в ім'я Ісуса Христа, в чиє серце увійшло його Євангеліє і наповнило собою усе його єство. Будьте нагодовані тілом і кров'ю Спасителя у святім причасті. Пориньте у Святе Писання. Там ви знайдете Ісуса, який кидає вас на землю з вершини вашої гордині і гріха і дарує вам нове життя. Завдяки цьому, завдяки усьому, що Господь зробив для вас і продовжує робити, з ваших очей спадає пелена, і ви живете у світлі і житті нашого Спасителя і Викупителя, однородженого Сина Божого. Йому одному, разом із Отцем і Святим Духом, віддаймо шану, славу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Христос воскрес! Воістину воскрес!